Відповідно до плану бойової підготовки на 2012 рік, 18 вересня в Україні розпочали експериментальні командно-штабні навчання «Перспектива-2012». До них залучили всі військові частини Збройних сил України у пунктах постійної дислокації. На навчання задіються органи управління, у нас обласні, районні військові комісаріати, які так само є органами управління. На навчаннях розглядається питання організації, мобілізації людських і транспортних ресурсів, організації територіальної оборони в області і інші дослідницькі питання, які визначені за планом проведення навчання. Це навчання стане підсумковим у Збройних силах України цьогоріч. Про результати навчання наразі не говорять. Проте, як відзначає Володимир Катинський, військовослужбовці показали справжній професіоналізм та злагоджену роботу. Військовослужбовці, до речі, що стосується нашої області, діють злагоджено. Нарікань з боку командного складу вищих штабів поки що не було і надіюсь, що не буде. Навчання проводиться у нас, почалось 18 вересня і надіємося, що сьогодні воно має бути завершено. Загалом на полігонах проводили батальйонні, ротні тактичні навчання з підрозділами протиповітряної оборони сухопутних військ.